Шановні козаки та козачки, я вас вітаю на своєму каналі і запрошую на перегляд акційних боксів, подарункових боксів, називайте як хочете, які продаються в магазині «Аврора». Цей бокс коштує 249 гривень у повній ціні, по повній вартості, але якщо ви купите щось із товарів партнерів, тут можна подивитися, які товари партнерів приймають участь в акції, що-небудь купуєте, і бокс можна придбати за акційною ціною 149 гривень. Або ж робите покупку, якщо я не помиляюсь, на 90 гривень, це вже можна уточнити на касі. Також цей акційний бокс може вам вийти по акційній ціні 149 гривень. Той, хто дивиться уважно мої відео, той пам'ятає, що я кожного разу намагаюсь купити і показати вам той чи інший бокс, які були в «Аврорі», були вау-бокси, фан-бокси, я вже навіть збився, які там бокси були, і в кожному я щось отримував, якусь срібну прикрасу, ви пам'ятаєте, той, хто постійно дивиться, я отримував якусь прикрасу. Тому в мене дуже багато не збиралось. Ось, і тому я не знаю, думаю, можу розіграти серед найкращих. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне дякую. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нових акцій з того чи іншого магазину. Я вдів сьогодні свою вишиванку, я її дуже-дуже давно не вдягав. І так я чую, що у мене тут пузочко моє трішки заважає мені. Чого я вдів вишиванку? Адже 1 жовтня, теж якщо я не помиляюсь, свято наших захисників та захисниць. І тому магазин «Аврора» зробила ось таку чудову акцію. Тут можна виграти якусь колекційну монету, золоту або срібну. Не знаю, чи я сьогодні щось виграю, тому що щось я не впевнений. Не знаю чому, але от коли були прикраси, я був впевнений на 100%, що щось відкрию і буде. Не знаю, тут, чи тут щось попадеться. Звичайно, хочеться, щоб щось попалось і показати вам, що всередині цих боксів, показати вам цю монетку, золоту чи срібну. Ось, але також ми відкриємо ті бокси. У мене їх є досить так немало, але й небагато. У мене є декілька штук тих боксів. Я зробив покупку в магазині «Аврора», і от мені вийшли 5 боксів. Сьогодні ми з вами відкриємо ці 5 боксів. Хочу нагадати, що тут є дуже цікаві всередині. Щось цікаве буде. Щось, ну, звичайно, це, мабуть, буде косметика. Є козацькі скарби, є жіночі. Тобто, якщо жіночі для захисниці, звичайно, що жіноча вся продукція в боксі, а якщо чоловіча, це щось буде для чоловіків. Я взяв чоловічі бокси і сподіваюся, якщо буде в «Аврорі» жіночі ще бокси, то, звичайно, також ми відкриємо з вами і подивимося, що всередині. До речі, хто вже купував, залишайте свої коментарі, хто купував ці бокси, що ви виграли, чи виграли ви акційну монетку, золоту чи срібну. Ну і давайте вже будемо відкривати, тому що в мене також нетерплячка, хочу подивитися, що всередині цих боксів. До речі, хочу зауважити, що «Аврора» молодець, придумали дуже цікаву акцію до 1 жовтня. Хтось захоче, може придбати, я вже акцію сказав, по акційній ціні можете придбати бокс. Ну і давайте відкриваємо перший бокс, що там в мене за скарби. Так, і тут в мене шампунь, чоловічий шампунь, 2 в 1 для волосся та бороди. Ой, до речі, 180 мл, я думаю, 150 десь буде. Запечатано, не зможу понюхати. Гаразд, будемо потім з вами нюхати. Так, далі. Тут що в нас? Тут в нас очищувальний гель для душу, 100 мл. Ой, це понюхати можна. От пахне дійсно таким, знаєте, чоловічий, такий якийсь ліс. Там, де мох росте, ялинка,
Так, і це у нас одеколон спрей для чоловіків. До речі, дуже зручний формат, також 100 мл можна з собою брати у рюкзак, якщо хтось займається спортом, після спортзалу. Теж свіжий аромат, от дійсно такий свіжий аромат, лісовий, ніби щось там і кедр. Мені сподобався. Але ще в боксах у нас тут таке, дивіться. Виграй iPhone 15, ти навіть є, за підписку на Instagram. Деталі на сторінці. Так, ну добре, дякуємо, можемо виграти iPhone. І тут що у нас? Крути колесо та отримай, а як його крутити? Гарантований подарунок від ЛАВ та стань учасником розіграшу золотих та срібних прикрас, переходь з QR-кодом та дізнайся деталі. Ага, це потрібно просто за QR-кодом перейти. Ось тут на звороті є QR-код, ви переходите за ним і дізнаєтесь деталі усього. Добре, дуже цікавий. Це у нас такий перший бокс, ось в такому бордовому кольорі, і відкриваємо, давайте, ось цей в жовтому кольорі, тут вже трішки інакший козак на зображений. І що тут у нас? А тут у нас знову шампунь 2 в 1 для волосся та бороди, мабуть, вже тільки буде інакший аромат. Тут відкрити можна, понюхати. Ні, не можна, здається. Там також стоїть пломба, якщо я не помиляюся. Металева пломба. Знову одеколон спрей для чоловіків. Ну, я думаю, що все це сам, бачите, в цьому боксу, тільки, мабуть, інакший буде аромат. Ой, а це свіжий-свіжий фруктовий. Це дуже свіжий. От хто любить такі свіжі фруктові аромати, можна придбати оцей бокс в жовтому забарвленні з синім козачком. І знову очищувальний гель для душу. Так, і знову ті ж самі карточки. Знову ж ті самі карточки. iPhone і колесо вдачі. Давайте далі відкривати ці бокси. Кому цікаво, пишіть в коментарях, чи вам цікаво такі відкриття новинок. Буду вам дуже вдячний. Відкриваємо далі з вами бокси. Я вже не буду показувати, що всередині. Всередині точнісінько таке наповнення, як в цих боксах, що ми з вами відкривали. Але будемо з вами шукати золоту або срібну монету. І тут в мене знову, а вона така, мабуть, маленька має бути, правда? Тут в мене знову набір з 3 засобів для чоловіків. 2 карточки. Давайте до кінця я відкрию. Так, і все, більше нічого немає. Але зараз я знаю, що багато будуть писати, що піти краще купити. Ні, окремо це купити не можна. А якщо мені здається, окремо це все купувати, гель для душу, там для бороди, це все воно вийде набагато дорожче, якщо купувати окремо. Воно своїх грошей дійсно вартує. Відкриваємо з вами ось цей жовтий бокс. А він мені чомусь більше цей подобається. Чомусь він мені більше подобається. Сама коробка по кольору. Так, і тут у нас що? Дуже гарно все запечатано. Тут у нас знову гель для душу, засіб для бороди, да? Очищувальний гель для душу, 2 карточки і спрей. Оцей одеколон мені дуже подобається. Все, більше нічого нема. Мені цей одеколон дуже подобається, і я буду користуватися. От сьогоднішнього дня я буду так ним вже і користуватися. І остання, 5-та коробочка козацького скарбу. Відкриваємо. Пам'ятаєте, я колись також в одному останній відкривав, і там була прикраса.
І, на жаль, тут нічого немає. А так я сподівався. Ну, я думав, дійсно, що тут нічого, що я нічого не виграю, тому що із 5 боксів треба було трішки більше купувати боксів, але всього не настачишся. Ну, я думаю, що я вам також підняв трішки настрій. Будете знати, що продається така цікава штучка для справжніх козаків та справжніх козачок. Ось такі цікаві набори. Хочу вам подякувати за перегляд. Щоб у вас було все якнайкраще. І до зустрічі вже у наступному відео. Всім пока!